Леонід Іванович Філюк народився 28 вересня 1935 року. У травні 68 року, приїхавши до нашого міста, Леонід Іванович очолив Рівненський обласний автомотоклуб. Ну, ми якраз стоїмо на цьому місці, де був старий мототрек, тільки він був трохи розвернутий в іншу сторону. От. І на цьому стадіоні я прийшов займатися, і майже через пару років приїхав Леонід Іванович. Откуда приехал, я не знаю, правда, но он был начальником автошколы, потому что он квартиры не имел, и он жил на мототреке, там такая была у нас медицинская для осмотра комнатка, и вот он там жил с семьей. Вот. Это мы хорошо помним, почему? Потому что он активно принимал участие в этом плане, прям находясь на стадионе. Потом Леонид Иванович получил квартиру. Между прочим, мы квартиру получили вместе с ним в одном и том же доме. Только он на пятом этаже, я на третьем этаже. Вот. Вместе как бы это дело делали новоселье. Вот. И такие были рады, довольны, что вот квартира рядом с мототреком, между прочим, возле городской больницы. Власне кажучи, символичным є те, що батько все своє життя якби прожив на мототреки, образно кажучи, і насправді воно так і було, що деякий час ми в 68-му році, наша сім'я навіть жила десь приблизно рік на самому мототреці. Це хатинка така, вона називалась хатинка сторожів. І довелось нашій сім'ї там проживати, звичайно, не в самих комфортних умовах, бо але не було де. Це я смутно це пам'ятаю, от, але можна знайти ще на старих фотографіях старого мототрека цю хатинку. З сезону 68-го року Леонід Іванович бере активну участь у підготовці та проведенні всіх змагань по гаревій доріжці на Рівненському мототреці. Першою міжнародною гонкою, яку він проводив, стала товариська зустріч між збірними Чехословаччини та України, яка пройшла 3 липня 68-го року. Власне кажучи, чому він і почав займатися спідвеєм, тому що його голова обласного комітету ДОСАВ попросив просто прийти на тренування. І сказав йому: візьми, будь ласка, не забудь відро цвяхів взяти і молоток. Батько не розумів, чому йому треба. Він взагалі ще не бачив, що таке спідвей, але прийшовши на тренування, він все зрозумів. Тому що рівень тоді ще був не такий високий гонщиків, і постійно приходили щось лагодити, той самий паркан треку. І якби символічно, що з того часу от, і в нього і були завжди ті цвяхи і молоток, ну, образно кажучи, що тоді, власне, йому і вручили, можна, ну, ще про старий трек, щоб він ним опікувався, і вже новий трек, коли вже був зданий новий. У 70-х роках Леонід Філюк більше займався питаннями автоспорту Рівненщини. Наприкінці 74-го року обласні автомотоклуби були реорганізовані в обласні автошколи. І з початку 75-го року Леонід Іванович очолював вже Рівненську обласну автошколу ДОСААФ. Разом з колегами він організовував і проводив міські та обласні змагання з картингу та автомобільного багатоборства, поступово вийшовши й на організацію змагань республіканського рівня. Багато років поспіль рівненській команді з автобагатоборства не було рівних. У її складі виступали такі чудові спортсмени, як Тарас Антипов, Євген Міхель, Валерій Старцев, а пізніше й Сергій Палешок. З Леонідом Івановичем Філюком я особисто познайомився в 1982 році, коли починав займатися автомобільним спортом в Рівненській автошколі ДОСААФ. Безумовно, цей керівник автошколи віддавався повністю нашій команді, нашій секції автомобільного спорту, і, можливо, через те у нас були такі високі результати, тому що збірна області і збірна України, яку представляла практично Рівненська автомобільна школа з дисципліни автомобільного багатоборства, була неоднократно постійно чемпіонами України всіх років, починаючи з 82-го року, коли я почав займатися, і до 90-го року включно.
І, безумовно, збірна України. Ми також були завжди на призових місцях, але ні разу командно не вигравали чемпіонат Радянського Союзу. Але були бронзові і срібні призери, наша команда. Знову ж таки, це велика заслуга Леоніда Івановича Філюка. Всі дисципліни автомобільного спорту профільні, і ралі, і трекові гонки, і шосейно-кільцеві перегони, все це було укомплектовано особисто Леонід Івановичем. Він переживав за ці команди, і ці команди завжди привозили призові місця. Ми, якби маючи таку підтримку, як керівника, маючи фінансування, запчастини, ми завжди старались викладуватись максимально і дуже часто вигравали чемпіонати України з майже всіх дисциплін автомобільного спорту. Знову ж таки, завдячуючи Леоніду Івановичу Філюку. У 82-му році автошколі під керівництвом Леоніда Філюка Московською комісією ДОСААФ було присвоєно звання зразкової. В цей же час Леонід Іванович Філюк приймав активну участь у будівництві нового рівненського мототреку. Особливо важкий момент. Момент здачі в експлуатацію вже нового мототрека. Це взагалі була, ну, як в радянські часи, штурмовщина, і тут і тодішній мер Віктор Анатолійович Чайка днював і ночував на цьому мототреці, ну і так само батько. От. І до речі, ще такий факт, що сам мій брат, його син Валерій, приймав участь в будуванні цього мототреку, тобто, якби, всією сім'єю його будували, особливо, звичайно, батька. По стадіону було прекращено будівництво, потім возобновили це діло, це все зробив Віктор Анатолійович Чайка. От. І потрібно було активно приймати участь. Чому? Тому що йшло будівництво і назначено було відкриття стадіону. А роботи було дуже багато, звісно. І от Леонід Іванович своїми машинами, автомобілями, курсантами, водителями приймав дуже активне участь. Раньше с транспортом было очень плохо, в принципе, не то, что как сейчас, допустим. Вот. А учебные машины были разные модели, разной марки и в большом количестве. Поэтому одна машина трубы везла, другая доски везла. Это все были учебные, где Леонид Иванович давал команды. Он присутствовал на планерках всех, которые проводили по строительству стадиона. И это было очень... Було активно, дуже швидко з його сторони це було зроблено. У 83-му році на семінарі ФІМ у Празі Леонід Іванович Філюк першим з представників українського суддівського корпусу отримав звання судді міжнародної категорії зі спідвею. Його вибрали в федерацію міжнародну, де він їздив на форуми, на конгреси їздив, де він знав точно, як потрібно готувати стадіон. Значит, как это должно выглядеть и как это проводится по стандартам ФИМА. Ну, Леоніда Івановича Філюка я знаю багато років. Перше знаю, тому що я закінчував Рівненську обласну автошколу ДТСААФа. І, ну, сьогодні вже це Товариство сприяння обороні України. Ну, а далі нас доля зв'язала з тим, що і я, і він були палки-вболівальники цього мужнього виду спорту, яким є спідвей. До речі, Леонід Іванович був не лише спідвеєм займався, також мотокросом, особливо автоспортом. Він був на той час єдиний суддя міжнародної категорії по Україні. Фактично, всі змагання, які проводилися, в цілому це була під гідою Леоніда Івановича, він був постійним директором змагань у місті Рівному на змаганнях зі спідвею. Я ще раз нагадую, що не лише зі спідвею. При ньому це була, ну, чітка організація всіх змагань. Безумовно, в цьому багато допомагали курсанти автошколи. Але всі змагання, які проводилися у Рівному, вони відзначалися високою організованістю, підготовкою самого трека, підготовкою доріжки. Все це покладалося на Леоніда Івановича, який дуже любив цей мужній вид спорту. Він взагалі стояв біля витоків цього мужнього виду спорту. На той час, безумовно, була
чудова, напевно, найкраща в Україні суддівська колегія. Це і Леонід Іванович, це і Костянтин Мороховець, це і Ігор Бєлік. Тому, напевно, спільними зусиллями вони дійсно зробили багато для того, щоб цей вид спорту назавжди, і Леонід Іванович назавжди в наших хороших, самих хороших спогадах залишився. З 84 по 93 роки Леонід Іванович Філюк виконував функції члена оргкомітету та безпосередньо директора змагань. Фактично, за його участі проходили всі найзнаменитіші гонки на рівненському мототреці, такі як континентальні півфінали та фінал. А також пам'ятний всім рівнянам фінал особистого чемпіонату Європи серед юніорів, перемогу в якому здобув Ігор Марко. І завжди рівень проведення гонок був на високому рівні та отримував найвищі оцінки функціонерів. Постійно батько постійно затримувався на роботі, постійно, особливо перед важливими змаганнями. Звичайно, сім'я була не в захваті від цього, особливо мати. Треба сказати, що практично він нічого матеріально не отримував за цю титанічну працю, тільки під час змагань, як директор змагань, там міжнародних ставки були чуть-чуть вищі, а в союзних змаганнях там взагалі не високі. Тобто, в принципі, все це на ентузіазмі, завдяки тому, що він любив так цей вид спорту і віддавав організації змагань всі сили. Перед важливими змаганнями я пам'ятаю, що батько раніше 9-ї години додому не приходив. Ось, до речі, я тримаю в руках цю офіційну пов'язку Фіма, яку він завжди носив на піджаку, і бейджик цих також цієї організації, яку він носив як офіційна особа. У період 70-х та 80-х років Леонід Іванович став незамінною людиною в організації та проведенні гонок. За рідким виключенням, спортивні заходи відбувалися без його участі. Зазвичай батько дуже рідко ходив у відпустку, особливо літом, також тому, що змагання були в основному літом. А тут якогось року він поїхав відпочивати з мамою, відпочивати в Крим. І провели змагання без нього. От. Ну, все би нічого, якби не скандал, який стався. Просто навіть можна, по тим часам можна сказати, навіть політичний. Тому що, це, здається, змагання були спартакіади СССР. І мотоцикли з колясками були прикрашені прапорами республік Радянського Союзу. Тоді ж на всіх відкриттях використовувалися всі 15 прапорів. І ці 7 чи 8 мотоциклів, по 2 прапори були на кожному прикріплені, проїжджаючи повз лінію старту, і вона ж лінія фінішу, як сірнички ці прапори ці попадали один до одного. От, просто хтось не додивився, хтось не цей факт, цей момент не врахував, що так могло статися. Ну, в той же самий час таких моментів, коли батько був присутній, коли він організовував, коли він за все відповідав, таких не могло бути, тому що він просто перевіряв постійно, все доводив до досконалості, навіть сам себе інколи заганяючи десь, навіть, можливо, нервуючи, ціною десь інколи навіть свого здоров'я. Леонід Іванович Філюк всім серцем кохав технічні види спорту. Особлива частина його душі належала спідвею та гонщикам, які прославляли наше місто, яких він жодним чином не залишав без своєї уваги та допомоги. Ну, почав займатися спідвеєм 62-го року. Вот. Виступав за команду «Радуга», перший юніор команди «Радуга». Потом призвався в армію, їздив за Львовський СК. Ігор Леонід Іванович прийшов в 68-му, якраз я демобілізувався. Вот. І була одна така історія в 72-му році, коли ми на тренуванні з Борисом Горко. Ну, собственно, упали і поламали ногу. Я дві, а Борис одну.
И он приложил столько усилий, вызвал всю состав этих учащихся, которые сдавали кровь нам именно тогда, потому что очень много крови потеряли. Вот такой мне один эпизод запомнился хороший. И так как он человек, очень замечательный был за все свое время, которое проработал до САФИ. И даже когда я выступал, и активно и хорошо выступал за границей, он почему-то сильно радовался и говорил, что молодец, что вот ты как сборник страны, значит, прославляешь нашу автошколу, наш ДОСАФ, наш город. Вот. Это ему очень нравилось, и он это был таким радым, таким всегда он был таким очень активным в этом плане. Ну, батько завжди любив згадувати, здається, 89-го року четвертьфінал особисто чемпіонату світу від нашої країни їхав Володя Трофімов, і на нього покладались ваші величезні надії, але перші дві серії він приїхав по нулям і почався величезний сили дощ. І директор змагань, тобто головний суддя змагань, хотів уже припинити після двох навіть серій, потім після трьох серій. Ну, всі, звичайно, розуміли, що нам не вигідно, щоб змагання зараз закінчились, тому що немає результату. І так воно і сталося, що батькові вдалося уговорити, довести головному судді, що не треба припиняти змагання. І в цьому ще також допомогла наша рівненська публіка, яка нікуди не йшов. Величезна злива, але всі залишались на своїх місцях і цим самим дуже здивували ще також головного суддю. Він каже, я ще таких глядачів не бачив. От. І він змушений був довести гонку до кінця, і результат якраз виявився чудовим. Володя три рази приїхав першим і попав в наступні етапи, і в тому ж самому році він попав запасним, правда, але попав особистий чемпіонат світу, здається, в Амстердамі, той фінал був. Леонід Іванович, то я з дитинства знав, він завжди працював начальником автошколы Ровенского, так раньше назывался ДОСАФ. И когда уже я там подрастал, начал заниматься спортом, когда, будучи уже в сборной Советского Союза, назначалась стипендия, я у него числился как инструктором по спорту в автошколе ДОСАФ, то был работником автошколы. И начальником у меня был Леонид Иванович Филюк. Ну, что я могу сказать? У него только самые такие приятные впечатления. Он всегда мог пообщаться, поговорить, пораспрашивать о спорте. В дальнейшем, когда у нас проводились соревнования такого высокого ранга, тогда это в основном из Москвы приезжали люди, которые были как организаторы соревнований. А Леонид Иванович всегда назначался директором соревнований. Вся практически автошкола помогала в подготовке дорожки. Раньше было, как ДОСАФ всегда являлся как школой для армии, тогда еще будучи советской. Много было курсантов, эти курсанты всегда привлекались на работы. Но если бы, конечно, не Леонид Иванович, то я думаю, что такой работы не было бы проведено. Всегда ему нравился этот вид спорта. Ну, конечно, больше бы таких людей, которые с энтузиазмом относились к этому. Самые только приятные воспоминания о нем. И хочется, чтобы побольше таких людей все-таки було сейчас. Незабутні враження від рівня організації змагань залишилися і у палких прихильників спідвею. Леоніда Івановича Філюка я пам'ятаю по проведенню змагань як на старому, так і на новому треці. Ця людина проводила дуже великий обсяг робіт, а на які так, як здається, зі сторони не дуже й видно. Це було і організувати контроль,
пропуск на трек. Тоді все це проводимо силами курсантів, яких треба було організувати, розставити, поставити. Все це було. Були грандіозні відкриття міжнародних змагань з участю парашутистів, планеристів, авіаторів. Все це входило в обов'язки цієї людини, яка з цим завжди успішно справлялась. І не було за цього й видно цієї роботи, так сказати. Так як кажуть в футболі, що спортивний суддя у футболі просудив матч, і його не було видно, значить матч пройшов, що він його хорошо відсудив. Так і тут було. Не було ніяких зривів з подачею водовозок, води на трек і так далі. Значить, все пройшло чисто і гладко. Також за активної участі Леоніда Івановича було створено історичний музей автошколи, який нині увіковічнює в собі усі здобутки та перемоги рівненського автомотоспорту та діяльність Леоніда Філюка, зокрема. Для багатьох причетних до технічних видів спорту особистостей Леонід Іванович залишився в пам'яті людиною, яка вирізнялася ентузіазмом, відповідальністю та професіоналізмом. Людиною, яка завжди приходила на допомогу іншим. Я пам'ятаю життя нашої сім'ї перед визначними змаганнями, як телефон був розпечений у нас вдома, тому що всі дзвонили, з друзі, знайомі, всі дзвонили і просили не запрошення, просили просто лишній квиточок. Квитки продавали тоді завчасно, десь за місяць, і це вже дзвонили ті, хто ніяк не міг, вже більше не було надії вже попасти на змагання, настільки була цікавість, настільки люди йшли і завжди трибуни були переповнені. І йому дуже було сумно, боляче, коли він не міг комусь допомогти, він нервувався, але він не любив відмовляти нікому, і йому це дуже не подобалось, така ситуація. І навпаки, коли він дуже радів, коли міг допомогти людям в будь-яких ситуаціях, то це для нього була набагато краща ситуація. Тричікратні призьори міра Григорій Хвиловський і Віктор Трофімов медалі на Уемблі получали із рук представників Рима. Рася Хвиловський, Павло Гриша, не страшен нам Гордєєв, не старості Міша, із года в год ведуть команду в золотих медалях і смотрять рятуючі медалі. Желаємо ми одної команді у всіх сезонах так держати,